Вітаю, це новини АТН. В студії Олександр Тихонов. Коротко про головне. Що, зачем таких брехунов Янукович назначає губернаторами? Відкликати, якщо не виконує власні обіцянки. У робітників заводу Шевченка майже річний ювілей невиплати зарплатні. Вони прийшли до Добкіна і закликали не ховатися за спинами заступників. Ее охраняют мужчины, что находятся скрытые камеры во всем помещении, во всех помещениях, где проводится терапия. И плюс тому распространяется ее частная личная информация, ее здоровье. Юлія Тимошенко відмовилась від лікувальних процедур після оприлюднення їх переліку. Європейський суд з прав людини невдовзі отримає нову скаргу. Французький приклад Януковичу. Кортеж нового президента Франції по дорозі на інавгурацію зупинявся на червоне світло і пропускав пішоходів. Отже, деталі. Робітники заводу Шевченка, як і обіцяли, прийшли до харківського губернатора по невиплачену зарплатню. Вони закликали Добкіна не ховатися за спинами своїх заступників. Люди залишилися невдоволеними пікетом, що пройшов напередодні, оскільки Михайло Добкін до них так і не приїхав. І відправились до губернатора пішки. Другий день поспіль робітники заводу Шевченка не доходять до своїх робочих місць. Цього разу мітинг вийшов небагаточисельний. Людей зібралося у кілька разів менше, ніж напередодні. Навіть міліціянти, судячи з їх кількості, очікували більш масового заходу. Шевченківці кажуть, їх колег просто залякали. Хто сьогодні прогуляє, можуть уволити. И смотрим, что многие испугались, да, похоже, ну, что не сделали. Получается, да. То есть надо сейчас, вот, например, я пойду писать заявление на следующий. На губернатора чекають годину, проте безрезультатно. Тож, не дочекавшись, заводчани рушили до нього пішки. Наразі заборгованість на заводі понад 34 мільйони гривень. Кожному зі своїх робітників підприємство винно десятки тисяч гривень. Законно зароблені кошти вимагають вже під вікнами обладміністрації. Он присутствие журналистов всех на согласительном собрании сказал, что до 15 июня 2011 года рассчитается с рабочими Шевченко. Вот мы хотим у него спросить. Уже скоро будет юбилей, мы будем праздновать. Вот 15 июня будет год, юбилей, как он рассчитался с нами. Вот мы хотим у него спросить, что зачем таких брехунов Янукович назначает губернаторами? Отзывать надо. Если человек, который занимает такую должность, говорит и не выполняет свои обещания. Однак відповідати за обіцянки свого начальника цього разу знову виходить один із заступників – Василь Хома. Каже, Михайло Добкін зайнятий, він проводить засідання штабу із підготовки до Євро-2012. Він обіцяв у 2011 році, у марті місяці, після перекриття вулиці, 15 июля повернути всі довги – 23 мільйони. Сьогодні вони 35. Пожалуйста, ответьте, коли тут буде... Добкіна! Добкіна! Обіцяти світлі перспективи, нові замовлення та зарплатню Михайло Добкін почав ще у червні 2010 року, після того, як заводчани перекрили вулицю Жовтневої революції. Заспокоювати їх він приїхав разом з мером Геннадієм Кернесом. Тоді старого директора звільнили і призначили нового Андрія Тимчука. Проте вже менш ніж за рік в обладміністрації визнають, новий директор працює неефективно. На заводі знову звільняють керівника підприємства. Утім, проблеми з зарплатнею лише посилюються. Тепер винуватий в усьому керівник санації Олександр Байдацький, якого так само просував губернатор і через деякий час так само визнав неефективним. Наразі Байдацький оскаржує рішення про його звільнення у суді, чим заважає керувати заводом, кажуть в обладміністрації. І вкотре повторюють розповідь про зміну керівництва. Щоправда, виплати зарплатні тепер вже і не обіцяють. Буде змінений руководитель санації, буде там поставлений руководитель підприємства, який буде управляти процесом, буде запущений производственний процес. Крім того, є відгружена продукція, я знаю. За відгружену продукцію повинні поступити гроші в найближче час. Я вам не хочу говорити, що це буде завтра, або це буде через неділю.
деньги, те, которые поступят, я знаю, эта цифра около 2 миллионов. Копейки. Это все, но я знаю, но больше денег нет. А как людям? Хотя бы, давайте начнем хотя бы с этого. Ну что вы хотите, чтобы я вам сказал, что завтра будет выплачена заработная плата? Но это неправда. А Добкіну Василь Хома запропонував написати листа із вимогами. Утім, шевченківці кажуть, вже ситі перепискою з губернатором та рішуче налаштовані на проведення масових акцій під час проведення Євро-2012 у місті. Анна Черемнова, Аркадій Шовський, агентство телевидения новости. Європейський суд з прав людини невдовзі отримає нову скаргу з автографом найвідомішої бранки України – екс-прем'єрки Юлії Тимошенко. Вона відмовилась від лікувальних процедур і зробила це на знак протесту через те, що тюремники злили її розпорядок дня ЗМІ. Особистий лікар Тимошенко Луц Харм пояснив відмову від процедур стресом та заявив, що сумнівається у доцільності подальшого лікування екс-прем'єрки. Репортаж Наталі Білокудрі. Напередодні Державна пенітенціарна служба оприлюднила графік лікування опозиціонерки. Дочка Тимошенко Євгенія заявила, захист це розцінює як розголошення приватної інформації без згоди і має намір з цього приводу звернутися до суду. Начебто саме цей графік став козиром представників прокуратури у Вищому спеціалізованому суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ, де сьогодні розглядали касації на вирок у газовій справі, і яку перенесли через те, що юристи представили графік, згідно якого ледію лікують. Окрім того, у бранки є претензії до охорони та фіксації всього, що відбувається в палаті та поза її межами на відео. Її охороняють мужчини, що знаходяться скриті камери во всьому поміщеннях, во всіх поміщеннях, де проводиться терапія. І плюс нам розпространяється її частна лична інформація, її здоров'я. Скільки можна врати, скільки можна розпространяти незаконно її інформацію. Є ж у нас якась защита прав чоловіка, вже, мабуть, її не залишилось. Тому ми обращаємося в Європейський суд, так як знаємо, що другой возможности у нас обратиться в український суд нет. І захищати наші права в українському суді ніхто не буде. Тюремники слова Євгенії Тимошенко спростовують. Кажуть, що на них тиснуть захисники, і тому вони оприлюднили графік. Щодо фіксації на відео, то в палаті, де лежить Тимошенко, це дозволено законом. А більше, начебто, ніде камер не встановлено. Сьогодні було зроблено в средствах масової інформації заявлення про те, що Юлію Володимирівну охороняють сотрудники мужчини. Это неправда, потому что возле палаты и непосредственно с Юлией Владимировной в палате несут службу круглосуточно две сотрудницы женщины. Мужчина охраняет только вход в отделение. Вчера в интернете был опубликован график лечебных процедур Юлии Владимировны. Там ничего нету такого секретного. Этот график – это фактически распорядок дня. Там обозначено проведение лечебных процедур, но не написано каких. И этот график нас вынудили нас оприлюднити в засобах масової інформації, тому що йдуть провокації в нашу сторону. Німецький лікар Луц Харнц сумнівається в доцільності подальшого лікування екс-прем'єра Юлії Тимошенко. Він заявив, що злив графіка процедур в будь-якій країні Європи є неприйнятним. Також лікар зазначив, ситуація стала проблематичною. Він не певний, що залишається з пацієнткою наодинці через відеонагляд, тому довіра між лікарем і пацієнткою підірвана, а сенс лікування теж втрачений, вважає фахівець. Терапія має сенс, коли пацієнт спокійний. Не можна уявити, що весь час на неї направлені камери, і ти не знаєш, хто сидить за моніторами, і що в приміщенні ти не сама. Це зовсім не та ситуація, коли можна себе почувати в безпеці і розслабленою. Відповідаючи на питання журналістів, Харм зазначив, що він дійсно планує свій від'їзд з України, але це було заздалегідь передбачено складеними планами лікування Тимошенко. Поки що відомо, що його замінить колега з клініки Шаріте, і це буде жінка. Наталя Білокудря, Юрій Василів, агентство телевидения новости. Новий президент Франції показав приклад пошани до пішоходів. Це може особливо вразити українців, які постійно стикаються з перекриттям доріг та заборонами зйомок при пресуванні президентського кортежу Януковича. На відміну від зверхнього ставлення українських керманичів, заради кортежу Франсуа Оланда дороги не перекривали. Більш того, по дорозі на інавгурацію він зупинявся на червоне світло і пропускав пішоходів. Урочисту присягу Оланд склав на офіційній церемонії в Єлісейському палаці, а колишній президент Ніколя Саркозі передав своєму наступнику ядерні коди та поточні справи, повідомляє РІА Новості. Це новини АТН і далі у регіональному випуску. Я виглянула в окно, полихало пламя, ну, приблизно на 2,5 етажа вище. Поки намагалися загасити полум'я без пожежних, вогонь ледь не перекинувся на сусідів. Нічна пожежа у 16-поверхівці на Салтівці у Харкові. Знаємо, на 1 января УЄФА просила у нас одне кількість готелів, після 1 февраля воно стало іншим.
Мы знаем, что активно пошли бронировки. Сейчас мы услышали, что они приостановились. За тисячі активності фанів, чи приїдуть до Харкова ті вболівальники, які вже мають квитки на матчі Євро-2012, у мерії помітили бронювання місць, у готелях призупинилося. Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. Тарифи руського, таксі низькі, але не в цьому понт. Все буде зовсім на мазі, коли отримаєш дисконт. 7,282 і 282. Кондиціонер та телевізор, два побутових прилади, дві пожежі в багатоповерхівках за добу. В Ленінському районі Харкова врятовано літню жінку. На Салтівці з задимленої 16-ї поверхівки вивели семеро людей. Горіла квартира на 9-му поверсі, але поки власники намагалися загасити полум'я власноруч, вогонь ледь не перекинувся на сусідів. Спалахнуло посеред ночі. Полум'я було таке, розповідають люди з будинку навпроти, що їм здалося, ніби горять квартири на кількох поверхах. Пол-дванадцятого ночі почала кричати жінка: «Помогіть, пожар!» Я виглянула в вікно. Палихало пламя, ну, приблизно на 2,5 етажа вище. Осередок пожежі знаходився на 9-му поверсі. МНС викликали сусіди, які попрокидалися від запаху гару. По під'їзду до цього жилому дому начальник караула, який возглавляв дежурное подразделение, он сразу по рации сообщил, что видно из окон открытое пламя, и очень сильное. Туда было направлено еще два отделения дополнительно для оказания помощи людям. Почему? Потому что в любой момент огонь мог переброситься как на верхние этажи, в том числе и на нижние этажи. Найбільше дісталося квартирі на 10-му поверсі. Там від температури полопалися вікна, загорілася рама. Бігав туди-сюди, отак от, що пожарник вже прийшов, говорить, вийди, говорить, отсюди, тому що, ну, куди виходити, не дай Бог, кімната взагалі. От. На свіже повітря рятувальники вивели 5 дорослих та 2 дітей. Мама 5-річного Нікіти досі під враженням. Вона тільки вранці дізналася про нічні події. Я була на роботі, приїхала тільки з утра. Ребенок спит, перепуганный весь, начинает мне рассказывать, что стояло 3 пожарки. Одна уехала, одна, нет, две остались. А потом вот эта приехала, а остались две, а потом уехали. В квартирі, де сталося загоряння, на момент прибуття пожежних знаходилися її власник зі своєю матір'ю. І вони спочатку нібито самостійно намагалися впоратися з вогнем. Чому одразу ж не викликали МНС, не пояснили. Спілкуватися із журналістами вони також відмовилися. За попередніми даними, горіти почало з телевізора, замкнула проводка. Схожа пожежа сталася цього ж дня у Ленінському районі. На 12-му поверсі багатоповерхівки загорівся кондиціонер. Власників вдома не було, із сусідньої задимленої квартири рятувальники винесли літню жінку. Галина Шподерова, Дмитро Семенов, агентство телевидения новости. Щонайменше половина готелів у Харкові порожнітиме під час проведення матчів Євро-2012. Те, що приватні інвестори побудували готелів більше, ніж того вимагало УЄФА. Чиновники з мерії заявляли і раніше, однак за останні тижні організатори чемпіонату у Харкові спостерігають за тисячі активності фанів та вболівальників. Бронювання місць у готелях призупинилося. Чи пов'язано це з політичним питанням чи питаннями безпеки в Україні, достеменно невідомо, як і те, чи приїдуть до Харкова ті вболівальники, які вже придбали квитки на матчі. Кількість вболівальників, яких очікують у Харкові, зменшується щодня. Організатори чемпіонату занепокоєні. Наразі ніхто з фанів, що мали б заздалегідь бронювати місця в готелях, таке бажання не висловлює. Що саме зіграло у цьому вирішальну роль? Теракти у Дніпропетровську, політичні процеси чи неповна готовність міста до проведення Євро – залишається тільки здогадуватись. Однак туроператори кажуть, останнім часом значно побільшало телефонних дзвінків з питанням: «А у вас там безпечно?» Може бути, це зв'язано все-таки із Дніпропетровська. Може бути, це зв'язано и с политическими процессами, которые идут вокруг Украины. Но нагнетание, разговоры о бойкоте Евро, по-моему,
слишком преувеличены, потому что статистика этого не подтверждает. Сьогоднішня підтверджена цифра – 200-300 тисяч болівальників, кажуть у мерії. Це ті люди, які придбали квитки на матчі і приїдуть до Харкова майже напевно. Чи зупинятимуться вони у готелях – ще питання. Однак для них у місті заготовлені як шикарні номери вартістю від 800 євро за добу, так і проживання у хостелах по 500 євро. Це переважно гуртожитки. Всього в області для розміщення вболівальників буде задіяно 63 готелі. Однак, як кажуть чиновники, вже відомо, що більшість з них буде пустувати. Ми знаємо, на 1 января УЄФА просила у нас одно количество отелей, після 1 февраля оно стало другим. Ми знаємо, що активно пішли бронювання, зараз ми услышали, що вони приостановились. І ми абсолютно не знаємо, скільки гостей приїдуть к нам з України і скільки гостей к нам приїдуть з Росії. Тобто цієї інформації у нас немає. Тому цифра дуже сильно відрізняється. І скільки приїде на самом деле гостей, ми узнаємо після проведення євро. В цьому комплексі в центрі міста активно бронювати номери почали місяць тому. Вартість найдешевшого – 300 євро на добу. До цього часу випадків відмови від броні не було, кажуть у готелі. Однак переймаються, що дійства, які тривають в Україні, відлякнуть клієнтів. Що стосується нашого готелю, це поки нисколько не відразилось. Надіємося, що не відразиться. Як і там. Ну, конечно, люди, наверное, опасаются. Естественно, люди некоторые опасаются, но я думаю, что все будет в порядке. Скажем так, это была какая-то, скажем так, небольшая волна потрясений. Надеюсь, этого не повторится, и люди будут ехать. Тим часом у місті безліч варіантів альтернативного готелям житла. Щоб не вдарити обличчям у бруд і гідно зустріти вболівальників футболу, кілька активістів вирішили віддати їм власні помешкання безкоштовно. Вікторія Склярова не є футбольним фанатом. Вона – гід та збирач всього українського. Майбутнє свято футболу зацікавило її, коли знайшла в соціальних мережах групу однодумців, що бажають поселити в себе вболівальників і не брати з них ні копійки. Тут є комп'ютер, є інтернет, тут є деякі книжки. Тут багато чого є, і ще я хочу їм показати свій альбом. Тут є багато про наші етнічні, дуже цікаві місця в Харкові, в Харківській області. У Вікторії вже був подібний досвід. Кілька років тому приймала колегу з Голландії. Проїздила з ним по всій Україні. Зараз програма буде стислішою, німецькі гості приїжджають на кілька днів. Однак Склярова впевнена, що їй вистачить часу, аби показати неофіційний Харків та провести навіть майстер-класи по приготуванню суто слобожанських страв. Перші гості у нас вже є, ми вже домовились. Гості з Німеччини, з Берліна зайшли на нашу сторінку, нашої ініціативи «Welcome to Ukraine» і попросили, чи є такі якісь привітні харків'яни, які могли б у себе вдома нас приютити, прихистити. Я запропонувала, звичайно, будь ласка. І це подружжя. Чоловік працює в найбільшій берлінській газеті, а дружина займається логістикою. За свою гостинність родина Склярових розраховує отримати дивіденди, але не матеріальні. Попрактикуватися в англійській та дізнатися якісь цікавинки іноземних держав та їхні культурні традиції. Тетяна Доцяк, Андрій Домовий, агентство телевідіння «Новості». Кубок чемпіонату Європи з футболу у Харкові. Трофей встановили на Майдані Свободи. У найближчі три дні кожен бажаючий зможе його побачити і навіть сфотографуватися. До України кубок їхав з Польщі. Напередодні він побував у Києві та Івано-Франківську. Сьогодні – на центральному майдані першої столиці. Кубок зроблений з чистого срібла. Весит он 8 кг. Это настоящий кубок, который 60-х годов, начиная с того, как сборная СССР выиграла этот кубок, он кочует из страны в страну, от чемпионата к чемпионату. На зворотньому боці кубку записані всі, хто колись ним володів. Перший напис – команда Радянського Союзу. Легенда харківського футболу Ігор Кутєпов емоції не приховує. Каже, враження найкраще. Трепет, легкий трепет, дрожь, озноб. Ну, я ніколи не думав, що я зможу тримати і стояти рядом з таким прекрасним кубком. Тобто, це люди, які виграють цей кубок, вони його тримають в руках, вони мають можливість. У захваті від спортивної події і нове футбольне покоління. Протягом трьох днів свята вони гратимуть у міні-турнірах з футболу. Головний приз – квиток на Євро. Цей праздник дуже великий, і ми зібралися на цій великій площі Європи. У мене дуже великий впечатлення. Ми грали 3-3, грали металіст Арсенал, грали між собою, грали металіст Арсенал, мені дуже подобалось. Як ніколи в житті не бачили такого кубка, і перший раз в Харкові. Приємне відчуття, приємне вийти з хлопцями, поработати, посудити.
маса емоцій приємних. Невід'ємний атрибут футболу – групи підтримки. На сцені харківські школярки показують, чим можуть вразити іноземних гостей. Дівчата також в один голос запевняють, що футбол – їхнє захоплення. Ми всі дивимося з папами по телеку. Це сьогодні краще! Ще 3 дні кубок стоятиме на спеціальному постаменті. Протягом цього часу всі бажаючі зможуть з ним сфотографуватися, обіцяють організатори. Потім трофей поїде далі – до Донецька, Дніпропетровська, Львову. Завершується турне 26 травня в Одесі. Світлана Сірик, Євген Руденко, агентство телевізійні новини. Це були новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. В студії працював Олександр Тихонов. До побачення.